Якщо говорити про підсумки минулого театрального сезону, що найголовніше можна згадати? Та ви знаєте, якось так сталося, що у нас минулий сезон настільки плавно переріс сезон поточний, сезон 87-й. Якщо я не помиляюсь, 19 районів об'їздили, включаючи найвіддаленіші райони Сумщини з метою, як колись говорили, та й зараз ми так говоримо, культурне обслуговування населення. Побували Київ, Харків, Полтава, в багатьох побували областях. Справа в тому, що ми ставили собі за мету попередній рік, значить, об'їздити якомога більше областей, щоб мали уявлення про театр Щепкіна. То ми об'їздили 17, в цьому році в нас такої потреби вже доїздили там, де нас, можливо, мало знають, побували. Ну, а головне, це все-таки розвиток, подальший розвиток. І от те, що як би нам хотілося, от знаєте, от говорять театр, ну що таке театр? Як там відомо, що чи любите ви так театр, як я? Я хочу сказати, чи знаєте ви так театр, як я? 12 тисяч квадратних метрів тільки замислитись треба внутрішньої площі. Це все театр, але театр – це ще і 250 людей. Театр – це ще творчого колективу, взагалі колективу театру. А в театрі, ви знаєте, це таке госпрозрахункове підприємство, говорили колись. Це таке госпрозрахункове підприємство, це де 250 майже чоловік, і кожен сам собі режисер, кожен митець, кожен творча людина. Глядач бачить із зали уже таку ідеальну картинку, готову постановку, дуже круті постановки останнім часом. Тобто актор вкладає душу на сцені, викладаючись, да? В той же час репетиції – це виснажлива праця. В той же час вам забезпечити весь оцей процес – це також величезна проблема. От як оце узгодити, да? Оцю важку таку господарську роботу і творчість? Наскільки от колектив і творчий, і здатний працювати, і викладаючись от на всі ці 100%? Ну, от розумієте. Я ж не випадково сказав, що всі митці, якщо нам, наприклад, потрібен столяр, так, то він нам не просто столяр, а театральний, щоб він розумів. Якщо це електрик, то не просто з'єднав, де в нього все, так би мовити, відповідає технічним вимогам, а ще це треба вкласти. Свою душу і свою голову в те, щоб це відбулось. Складається у нас зараз, до чого ми прагнемо, щоб, ну, можна говорити так, школа щепкінців, можна говорити почерк щепкінців. І це зовсім не обов'язково. От ми не стоїмо на місці. У нас народні артисти, у нас заслужені артисти. От Євгенія Климівна Серебрякова каже, ви давно мене не згадували, я згадую. Це така золота людина, це така майстриня, як і Микола Миколаївич Ластовецький, як і всі у нас заслужені. Хтось уже заслужений, має, так би мовити, посвідчення, що він заслужений, а хтось також заслужений, а може і народний, але посвідчення ще немає. І от що найцінніше в колективі, бо інколи визнання приходить трошки запізно, таке буває. Ну, знаєте, мені здається, якщо є визнання народне, коли ти народний саме від народу, да? От таке визнання глядача, оце найголовніше. Так. От у нас був, на жаль, він зараз не працює за станом здоров'я, Сергій Володимирович Корінний. Ну, всі знають, що це народний, але він так і не встиг отримати. Це такий біль мій особистий і всього колективу. У нас зараз от є, я б хотів більше про цю людину сказати, до речі, Леонід Григорович Матвієнко, заслужений артист. Ну, ви знаєте, ну не заслужений він, ну він народний. В чому тут сила? От інколи ми говоримо, що та, це вже воно пережиток. Та хто знає, може пережиток? Та давайте відмінимо. Але в творчості
в свідомості людей, розумієте? В головах людей не може бути. Якщо ми відмінили звання, ми повинні дати щось. Людина, особливо творча людина, вона це для неї крила, розумієте, щоб летіти далі. І якщо ми цього не робимо, то це дуже погано. До речі, є така проблема. Вже такий список, колектив проводить голосування, колектив висуває. Ну, повільно йде цей процес. Відмініть заслужених народ, дайте щось. Ну, в світі ж є свої премії, свої там титули. У всіх воно є. Сьогодні ущепкінців, незалежно від того, хто працює на сцені, заслужений, народний чи просто талановита людина, а в нас склалось так, що не талановитих ми не тримаємо, у нас немає талановитих. У нас дійсно це от зібрання талановитих людей. Ми навчилися, знаєте, хоча ще й досі висить на сцені артисти не їжте один одного, але в нас такого немає. Тобто ми доходимо до того, в цьому і є стиль щепкінців, що ми єдиний колектив, ми один за одного боремось. У нас ніхто нікому не підставляє ногу, нас можуть тільки підставити плече. Принаймні, цього ми прагнемо. От чому ми не могли вибратись за кордон? Та ми і в Київ не могли вибратись кілька років. Тому що є таке, а хто? Театр обласний? Та ні, обласний театр нам не потрібен. От в травні цього року Національна спілка театральних діячів проводить фестиваль національних театрів. Але, от, наприклад, на цей фестиваль національних театрів ми потрапити не можемо, бо статус національний, тобто національний, це не те, що комусь щось хочеться, це рівень майстерності. І коли рівень є, а статусу не дали, от в цьому проблема. Так, а як же про себе заявити? От минулого року в театрі Франка люди шаленими оплесками просто привітали нашого Сірано де Бержерака, і це була чудова постановка. Ну, ви знаєте, вона дивовижно звучала от саме на сцені театру Франка. І от я хочу от продовжити цю тему. Як так, що столична публіка оваціями зустрічає, а на фестиваль театральний дорога зачинена? Ну, знаєте, я вам скажу так. Не тільки столична публіка нашої столиці зустрічає оваціями. Скажімо, от ми спілкувались десь пару місяців тому з директором театру Івана Франка Михайло Васильович Захаревич. Це тривалий час виконував обов'язки міністра, тривалий час був першим заступником міністра. Він знав, що він говорить. От він запросив, ви ж в цьому році приїжджайте. А от ми з ним радимось. А що привезти? Михайло Васильович, а що привезти? А він каже, а знаєш що? А от є два варіанти. Ну, я всі варіанти не буду розказувати, але ми так домовились. Веземо пергюнта. До речі, перші в Україні поставили пергюнт українською мовою. Постановка дуже дивовижна і неоднозначна, і така складна. Насамперед емоційно, і от вона змушує замислитись, там дуже глибока філософія. Так, вона складніша, чим Сірано де Бержерак, як постановка. Хоча це той же самий режисер Роман Козак. Тут він, так би мовити, став над собою в «Пергюнті», ще, я б так сказав. Да. Там страшенні такі протиріччя, це просто шалено було дивитись. І дуже складні відчуття після смак, після цієї постановки. Я думаю, що люди оцінили і оцінить і столичний глядач. Але це те, що стосується в нас. Знову ж таки, про підсумки минулого року. Ну, поїхали до Польщі, поїхали до Кракова. Не беруть, знаєте, не беруть до того часу,
Тобто я ось про що. Що не беруть, то статусу нема, то ніхто не знає. Ну що брати халепу кота в мішку? То треба шукати якогось спонсора, їхати і зносити дах європейським глядачам. А ми знесли трошки. Знесли. От поїхали до Кракова, там було 19 театрів, не пам'ятаю скільки країн. Ну, точно була, по-моєму, Німеччина, там Польща, а Німеччина – це законодавець взагалі театральної моди, один з законодавців. От, ми привезли звідти диплом, в якому написано найліпший спектакль фестивалю, найліпший, і найліпший актор. Це, ну, на жаль, один актор за умов, але це був дует. І ми всі знаємо, і всі це розуміють, що це Владислав Писарєв і Дмитро Некрасов. Ну, так вийшло, що один диплом на двох. Бо, ну нічого, да, не да, поділяться. Да, поділяться. Тобто мова сцени, вона зрозуміла, незважаючи на відмінність мови якоїсь країни. Звичайно. Ну, там є переклади ж. Все. Я про те, що от як ми поїхали на міжнародний фестиваль. Ось в цьому році нас вже запросили, ну, кілька країн. Ну, ми поки відповіли Болгарії, Польщі, ну і поки все. Тобто ми також, у нас нема, знаєте, голова не крутиться від успіхів, ми адекватні люди, і ми розуміємо, що да. Театр, ну, театр – це дороге задоволення. Ну, дивіться, дороге задоволення і глибокі думки мають бути, коли ти приходиш в театр. Він, власне, заставляє душу актор відкриває душу і відкриває душу і глядача, да, який там у собі щось знаходить, співзвучне чи не співзвучне. От одна річ – це європейські сцени, а інша річ – от гастролі в області. Да, от ви говорите, доїхали до найдальшого куточка. Наскільки сьогодні потрібен театр, театральне мистецтво, от здавалось би, на такому, ну, неіскушенна публіка от російською. Ви дуже зараз задали влучне запитання, дуже влучне. І дуже таке складне, правильно. Ви знаєте, коли ми їдемо, скажімо, по області, ми веземо одну програму. Коли ми їдемо за кордон, ми веземо іншу програму. Менталітет. Ми ж, що таке театр? Театр, духовність, мистецтво – це ж отой індикатор нації, її духовності. Почому ми ідентифікуємо націю? В чому ми відрізняємось? Ну, добре, коли ми вишиванці, то не зняли вишиванку. Далі, що в нас ще є? Чим ми ще? Це глибиною своєю духовною. І ми її бережемо. І тому у нас, в нашому репертуарі є, ну, ми намагаємось так зробити, щоб твори були для кожного глядача, для кожного, щоб кожен міг для себе вибрати, щоб, ну, хотів сказати так, щоб не бігали по інших театрах, неправильно, хай бігають по інших театрах, але щоб могли в себе побачити і той самий закордон, і іноземну класику, і іноземні сьогодні напрямки роботи театральної, іноземні стилі. Ну, от ви розумієте, ну, не випадково ж. От навіть так, ми побували в одній з областей, от з виставою «Відключення». Ви знаєте, нас не сприйняли. Не сприйняли. Ні, були оплески, спасибі. Ну, ми ж, я ж не випадково їжджу з ними завжди. Ну, це дуже такий камерний спектакль. Можливо, на великій сцені? Ні, справа не в тому. Справа в тому, що для тої, я не хочу нікого образити, трошки вони не звикли до такого, до такого рівня. Тобто він використовується, ну, вельми сучасні форми, стилі, манери, подачі, розумієте, спілкування з аудиторією. Ми поїхали з цією ж виставою в Польщу на ліпший спектакль фестивалю. Розумієте? Тобто є тут відмінність, є.
І, ну, горе театру, якщо він цього не розуміє, якщо він цими проблемами не опікується. Да, у нас сьогодні є для кожного глядача своя вистава, свій концерт, свій напрямок є. І от зараз у нас в роботі твір Світлани Олексієвич. От я якраз хотіла запитати, ви ж запросили вже її на цю прем'єру? Запросили. Вона в травні повинна бути. Це моновистава. Ну, ви знаєте, я вам скажу відверто, мабуть, все-таки за ерунду, вибачте за такий сленг, Нобелівську премію не дають. Яка мета театру? От прийшла жіночка і говорить, за що я заплатила там за квиток? У мене таке в житті. Угу. Це була також дискусія на прес-конференції на ці ж самі жіночка, теми. Жіночка, ти ж, мабуть, з великою повагою до кожного глядача, ви ж читайте, куди ви йдете. Це розрада апокаліпсисом. Це ж не комедія. Да, а для чого його показувати, якщо таке в житті? Ну, це у вас, шановна, таке в житті. А ми показуємо для того, щоб його більше ні в кого не було. Я б хотів, щоб приходив глядач і дивився. Не потягнули спектакль, не получилось у них. Але якщо півтори години, навіть більше, одна актриса, одна, витримує зал. Не... Да, він може бути незадоволений. От на що я сюди прийшла, в мені і так поганий настрій. Ну, то вже інша справа. Але головне для театру, щоб не залишили от байдужим. От якщо вийшов, і, ну, я вважаю так, от ми інколи вистраюю всю творчу, значить, адміністративну групу, дивіться, пішов глядач, ніякий. Це мимо, це холостий вистріл. Хай або обурюється, або дякує, або, значить, якщо і обурюється, то прийде додому і колись подумає, господи, це я бачу, а воно ж дійсно так. А треба, щоб такого не було. Я от наводив приклад, ви згадали прес-конференцію, я там говорив про те, що я от знаю людину, яка виросла в сім'ї, де батько зловживав. І думали, що от і в нього так буде. І або людина йде цим шляхом, він, або вона розуміє, він що вона не хоче цього. Він надивився, так от хай хтось надивиться, щоб там його доля відвела від цього, то бо легко ж дуже схибити в житті. От такі у нас на сьогодні є плани. Потім, ну, ви знаєте, ми дуже намагаємось не відставати від темпу життя, від театрального темпу, від всіх нових тенденцій, напрямків, методик, розумієте? І в цьому от, ми не просто робимо свій стиль щепкінців, а ми ще і будуємо свою школу. Нас провів свої майстер-класи, ну, свого часу Іліна Зайкауска, зараз він наш головний режисер. Ну, до речі, ми один з небагатьох театрів України, де працює закордонний режисер. І це зовсім не тому, що наші, так би мовити, неталановиті. Просто у нього досвід більший. Він працює, він ним ділиться цим досвідом. З ним з задоволенням працюють митці. У нас провів цілу серію майстер-класів Раду Гілаш, румунський режисер, англічанин, англієць з Великобританії, режисер у нас також працював з нами. Тепер наше завдання. Да, ми дійсно хочемо піти в світ. А чого? Покататися за гроші театральні по світу? Ні. Ми хочемо, щоб театр був як прапор України, як прапор, символ області, щоб знали Сумщину, в тому числі і по театру, що в Сумах є такий театр. Адже
був колись в Радянському Союзі театр пані Вежеса. Ну, скільки там того пані Вежеса? Десь 1080, мабуть, було, то й не було, не знаю. Маленьке, ну, десь там місто. Маленьке місто. А театр був відомий на всю ту величезну територію, яка називалась тоді Радянським Союзом. І всі туди їздили. Так. От вам провінція, так? Я хоч, можливо. Провінція, може бути, географічно, але не в творчості. Можливо, я десь неадекватний в цьому плані, але я хочу, щоб, ну, недалекий той час прийшов, коли в Суми, ну, їздять уже потихеньку. Ну, чого там, їздять Львів, їздить Київ, їздить Харків, сусіди їздять. Їздить Чехія, Норвегія, Швеція, Франція. Ось німці були місяць тому, залишили подарунки, як ми там. І німці говорять, що, ну, ви знаєте, в нас такого театру немає. У нас немає такого театру. І отут, знаєте, можна сказати, що немає його у них і за таким обсягом, як приміщення, бо це великий театр. І вони кажуть, ну, і в нас так і не грають. А ми хочемо це зберегти. Хай знають Сумщину от за таким показником, як театр, за таким, хай це буде символом. Да. Це якийсь свій особливий нерв. І мені здається, що от коли ви говорите про складні театральні постановки, то хай вони будуть, тому що хоча б ви будете змушувати глядачів мислити, бо цього сьогодні дуже нам не вистачає. Не вистачає. І потім, а чому в Сумах не може такого бути? А чому? Ну, от я завжди говорю так, що, ну, десь там нафти багато, десь там жито росте краще. А в нас завжди таланти. Бартнянський, Березовський, їхав сюди Шевченко, Чехов, щоб отут створювати, ну, мабуть, тут таке повітря, мабуть, тут така земля. То я думаю, що це в нас ще попереду все. І я думаю, що визнання театру обов'язково повинно бути. Зараз на сцені можна побачити все. Ну, я категорично проти того, чого не повинно бути на сцені. Тобто, з одного боку, от ти новатор, да може й новатор, а з іншого, я настільки класик і, розумієте, ну, я не хотів би, щоб була нецензурщина на сцені, я не хотів би, так, естетика все-таки має бути. Однозначно, і ми з цим боремось. З естетикою чи з нецензурщиною? З нецензурщиною, слава Богу. От, знаєте, голене тіло зараз модне. Ну, як вам сказати, якщо в цьому є сенс, якщо це дійсно, то, може, це і треба. Але просто заради того, щоб воно було на сцені, ми такого не сприймаємо. Це ми категорично проти. І от ми все-таки собі вибрали ще один напрямок. Один напрямок, мені часто навіть говорили, так, ну, ви ж не концертна організація. А що таке театр? Ми не концертна організація. А що таке концерт в театрі? Що таке взагалі, от ми говоримо, майстер-клас один режисер показав, інший. А у нас кожен концерт – це майстер-клас. Це майстер-клас. Знаєте, як спочатку актори не дуже хотіли брати участь у концертах. Так і говорили, ну, ми ж театр. А зараз у нас конкурс на концерт. Бо концерт – це, ну, як для мене, то це найвища форма професійної вдосконаленості. Вдосконалення професійного. Чому? Тому що, а там сховатися? На різдвяні зустрічі квитків не було. Так, і на Леоніда Матвієнка концерт також аншлаг був. А чому? Ну, мабуть, чому? Людям потрібно це. Ну, по-перше, людям. А що людям потрібно? От чому там не було квитків? От у мене запитують, а в концертах хто? Буде Лін? Буде Леонід Матвієнка. А буде Шолак Максим? Буде. А буде Ластовецька Тетяна? Буде. Тобто, розумієте, люди ідуть
Ми про це так довго мріяли, що люди йдуть на особистість, люди йдуть на майстра. На майстра люди йдуть. Як це, от, ну, якщо говорити, наприклад, з Леонідом Матвієнком, ще десь років кілька тому у Миколи Юдіна вийшла така книжечка «Культурно-мистецька Сумщина». І там тоді Леонід Матвієнко працював в філармонії. Я дуже дякую Олександру Григорійовичу, директору філармонії Даніленко, який, так би мовити, нам дав змогу, що ми сьогодні працюємо з Матвієнком. Це зразок. Це зразок, це класичний зразок поведінки актора, артиста. Десь спрацювало те, що улюбленість публіки. Леонід Матвієнко. Ну, скажімо так, просто у нас давно є співпраця з управлінням внутрішніх справ. Там чудовий керівник Женя Калтиков, але це була його ідея. Давайте ми, бо Арке ж буде зайнятий на сцені. Давайте ми. А ми зустрічаємо публіку. Ви розумієте? От це таке єднання. Я завжди говорю, що культура і міліція, чи поліція, як сьогодні правильно говорити, це на кожному заході поліцейському є культура, на кожному заході культурному є поліція. Розумієте? Да, нам допомагають. Нам допомагають. У даному випадку є така фірма, не знаю, як вона правильно називається, Саша Гриценко її очолює, це звук і світло у нього, він займається цим питанням. Він просто прийшов і дав за що? За Саша, велика тобі подяка, більше нічого. Це прекрасно. Да, це прекрасно. Тобто, воно, бачите, якщо це дійсно творчість, то воно тягнеться, люди до цього тягнуться. Ну, звичайно, що хотілося б мати свій звук, але інколи так чуєш, скільки Юдіну можна давати? Юдіну нічого не треба давати. У Юдіна, це ж не театр Юдіна, це ж театр області. Ми взагалі шукаємо талантів. Ми їх шукаємо. І ми не могли обійтися без Діми Семикраса. Це таке явище, яскраве явище. Піаніст. Віртуоз. Ну, подивіться, що є в інтернеті, що, скільки таких в світі людей. Їх дуже багато. Діма Семикрас на сьогодні. Так, це артист оркестру нашого театру. Стати переможцем у конкурсі імені Горовиця – це величезне досягнення. Це не тільки ж Горовиця, ну, і не ще один дуже раз. Багато. Це вже кілька міжнародних конкурсів, фестивалів. Він у нас брав участь у майстер-класах по всьому світу практично. От зараз він у нас. У нас, да, наш хормейстер Тетяна Ластовецька. Це також від Бога. Там освіта в неї така, що вона й не може бути гірша, але справа не в тому. Вона викладач Інституту мистецтв Державного педагогічного, і вона тягне за собою своїх студентів, своїх колег. До речі, це її студент і колега Максим Шолох, який сьогодні набирає так оберти. Розумієте? От це нас радує, до цього ми прагнемо. Микола Михайлович, дуже дякую вам за нашу розмову. Ходіть до театру, шановні сумчани, і насолоджуйтесь духовно. Сьогодні в нашій студії працював Микола Михайлович Юдін, директор Сумського обласного театру імені Щепкіна.